Вітаю, це столичні новини. Дивіться далі у випуску. У Борисполі проводжають в останню путь 11 українців, загиблих унаслідок авіатрощі в Тегерані. Масштабна ДТП на столичній Троєщині. Стрілка на спідометрі одного з учасників аварії зупинилася на познацці 110 кілометрів. Смерть учасника АТО у Пущі-Водиці. Чоловіка з перерізаним горлом не встигли врятувати. Україна відзначає водохреще, де українці очищаються від гріхів. У терміналі Б аеропорту Бориспіль триває церемонія прощання із загиблими в авіатрощі під Тегераном. Борти з тілами 11 українців сьогодні об 11:05 прибув до Борисполя. Літак рейсу PS752 авіакомпанії МАУ був збитий 8 січня ракетою іранських військових. Вона позбавила життя 167 громадян Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини, Великої Британії і України та 9 українських членів екіпажу. Зараз в аеропорту наш Олег Климчук, він виходить на прямий зв'язок зі студією. Олеже, вітаю. Повідомлялося, що із 13-ї години попрощатися із загиблими зможуть усі охочі. Тож, чи багато зараз там людей, чи тільки родичі? Вітаю. Так, дійсно, людей дуже багато. Протягом цих 2 годин жива черга не вщухала, і таке враження, що вона стає все більшою і більшою. Емоції переповнюють, емоції важкі. Літній парі стало зле, у чоловіка та жінки сильно підвищився тиск. Представники Червоного Хреста їх оперативно відвели в медпункт, де їм надали першу медичну допомогу. Пресу, як і раніше, нас не пускають далі за обмежувальну лінію, і в нас немає можливості, на жаль, поспілкуватися з родичами загиблих. В той же час хочу також додати, що попрощатися із загиблими можуть всі сьогодні до 19:00. Також ми намагалися поспілкуватися з президентом авіакомпанії МАУ Євгеном Дихне. Пан Євген відмовився від коментарів преси, сказав, що всі коментарі будуть лише завтра. Президент Зеленський до преси також не виходив. Ось, власне, і вся інформація. Інформація на дану хвилину. Студія. Дякую, Олеже. Олег Климчук був на зв'язку зі студією. Іран продовжує самостійно вивчати чорні скриньки збитого під Тегераном 8 січня літака МАУ і не збирається наразі відправляти їх до України. Про це заявив голова відділу розслідування подій Організації цивільної авіації Ірану Хасан Разаєфар, передає агентству ІРНА. Ми намагаємося, цитую, вивчати чорні скриньки тут, в Ірані. Інші країни, яким ми можемо їх передати, це Україна та Франція, сказав іранський фахівець. Однак, за його словами, наразі не ухвалено жодного рішення щодо передачі чорних скриньок до іншої країни. У пожежі на столичній Троєщині постраждала жінка. Близько півдня на Каштановій 15, а сусідів налякав густий чорний дим, який йшов з 4-го поверху 16-поверхівки. Горіла трикімнатна квартира. З полум'я пожежники врятували жінку. Її одразу ушпиталили. Повністю ліквідувати займання вдалося близько 12:50. На місці події працювало 22 рятувальників та 4 одиниці техніки. Причини пожежі наразі з'ясовуються. У Пущі-Водиці чоловік з перерізаним горлом помер на порозі кафе. Трагедія сталася на вулиці Миколи Юнкерова, 28А. За даними інформатора, близько 3-ї ночі до кафе дістався чоловік і впав перед входом. Ніяких подробиць, крім того, що на нього напали, повідомити не встиг. Персонал закладу викликав швидку, але потерпілий помер ще до приїзду лікарів. У нього знайшли посвідчення учасника бойових дій. Чоловікові було 32 роки.
Серйозна ДТП на Троєщині. На вулиці Лісківській під час ДТП зіштовхнулися три автомобілі. Аварія трапилася близько 12:45. Інформатор повідомляє, що водій Субару їхав вулицею Радунською у бік Лісківської. Він не встиг доїхати до перехрестя, як в нього врізався Опель, який рухався назустріч. Після цього Опель почало кидати по дорозі, і він влетів під кузов газелі. Від удару вантажівка перекинулася, а Опель врізався в дерево. Стрілка на спідометрі Опеля застигла на позначці 110 км за годину. Водія із травмою голови і грудної клітки госпіталізували. А вітаміноз – найпоширеніший міф. Насправді, брак вітамінів, який виростає до рівня діагнозу, лікарі кажуть, що це рідкість. Він трапляється в країнах, де вирує голод або у хворих на анорексію. А млявість і втому, яка часто спостерігається саме взимку, фахівці списують на короткий світловий день та нестачу окремого виду вітамінів. Як можна від цього вберегтися, дізнавалася Віталіна Гоєнко. Про нестачу вітамінів взимку киянка Тетяна знає не щуток. Починається ламатися нігті, випадає волосся, більш така шкіра робиться сухою. Ну, хворіємо частіше. Жінка каже, вже кілька років поспіль її родина дотримується здорового харчування, а відтак споживає багато овочів та фруктів. Щоб не відчути їх брак узимку, заздалегідь заготовляють десятки кілограмів сухофруктів та заморожених ягід. Переконує, хворіти стали менше. Це в нас березовий сік, який заготовляється по приходу весни, початок березня, ну, можливо, під кінець березня, дивлячись, яка погода. Тут нічого немає лишнього, навіть цукру тут немає, тут тільки лимончик, апельсинчик буває. Сушимо абрикоси, тобто курага, сушимо груші, яблуки, виноград сушимо для ізюму. Крім цього, зазвичай ми ще робимо багато заморозки. Смородина, агарус, порічки, вишні, там багато чого ще заморожуємо. З осені заморожуємо капусту брокколі, цвітну капусту, тобто готуємося серйозно до сезону. Про переважно одноманітне харчування людей взимку говорить лікар Ото Стойка. Але ставити при цьому діагноз авітаміноз недоречно. Такі симптоми, як млявість або сонливість, можуть виникати через брак окремих вітамінів чи мікроелементів. Мікроелементи і вітаміни – це те, що ми отримуємо переважно в більшості від рослинної їжі, але безумовно і від інших продуктів. Тобто вони є і в кашах, і в білках різних, тобто в м'ясі, в рослинних білках, в грибах, в ягодах. Тому треба звертати в першу чергу на різноманітність харчування. Овочі і фрукти, каже лікар, їсти треба щодня. А взимку можна хіба що додавати таблетований вітамін D, бо саме в цей період спостерігається його дефіцит. Найбільше він завдає шкоди літнім людям. Квашені овочі, квашену капусту, там квашені огірки – це теж добре. І розуміти, що не забувати про зелень. Ну, от я хочу привести приклад. Пучок зелені містить такий цінний антиоксидант, як ресветалол, який є і в бокалі червоного вина. Додатково ще рекомендують, переважна більшість зараз дієтологів, це споживати вітамін D. Тому що в нас його взимку недостатньо, ми мало буваємо відкритим тілом на сонці. Чимало вітамінів, крім овочів та фруктів, містять м'ясо, риба, яйця та молочка. Але в гонитві за вітамінним розмаїттям всьому треба знати міру, застерігають лікарі. Адже саме взимку організм просить жирної і тривкої їжі. Сало потрібно з'їдати не більше от половину великого пальця. От це денна норма, скажімо. Це невеличкий шматок. Масло – це до 20 грамів, да? Тобто таке невеличке теж колечко. Тож дієтологи радять спланувати свій раціон так – половина тарілки овочі та фрукти, чверть м'ясо, риба, печінка і ще чверть – каша. А про вітамінні комплекси з аптеки ліпше забути, щоб не нашкодити здоров'ю. Їх можна вживати лише за призначенням лікаря. Віталіна Гоєнко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Сьогодні в Україні відзначають Хрещення Господнє. Наймасштабніші запливи проходять у столичному гідропарку. Там зараз наша Мар'яна Черкасець. Маємо з нею прямий зв'язок. Мар'яно, привіт, зі святом. Скільки охочих цього року пірнути у крижану воду та загартувати тіло й душу?
Студія, вітаю. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо тут на гідропарку. Атмосфера просто нереальна. І ще годину тому тут відбувалася святкова літургія за участі Філарета. Далі потім освятили воду, яку могли набрати з собою всі кияни та гості міста, які прийшли сьогодні святкувати воду Хрещу тут на гідропарку. Ну, а вже потім він їх усіх святково запросив окунатися святково у Дніпро. Можу сказати, що людей просто неймовірно багато. Серед них і діти, і дорослі, і літні люди. Вони всі активно біжать до води. Кажуть, що навіть у цьому році те, що немає ні криги, ні снігу, навіть так краще заходити. Єдине, що можу сказати, те, що дуже багато дітей, які в цьому році купаються разом зі своїми батьками. Настрій тут дійсно святковий, і ще до кінця сьогоднішнього дня усі бажаючі зможуть прийти окунутися. Але можу сказати те, що ми встигли поспілкуватися із представителями Української церкви, і вони запевняють, все ж таки, якщо здоров'я не дозволяє пірнати у воду, то це робити не обов'язково. Можна просто прийти, помолитися, поставити свічку за здоров'я у храмі і попросити все, що ви хочете у цей день у Бога. Студія. Спасибі, Маріану. Мар'яна Черкасець про масштабні водохресні запливи у гідропарку. Занурились у води Дніпра сьогодні наші військовослужбовці, ветерани АТО та їхні родини зібрались зранку на березі річки у передмісній Слобідці, передусім, щоб помолитись за мир. Військові вшанували пам'ять загиблих побратимів та подякували Всевишньому за можливість провести цей день під мирним небом у колі рідних та близьких людей. У нас сьогодні біда. Сьогодні йде війна, тому що війна з агресором із Росії. І тому ми молимось в першу чергу, це щоб настав мир. І хочеться побажати в цей день, нехай через освячену воду зійде весь негатив, нехай відійде від нас цей агресор, і ми розпочнемо дійсно своє щасливе життя в нашій батьківщині. А в столичному парку Муромець зібралися професіонали своєї справи. Там відбувся морж-фест. Євгенія Золотоверха бачила. Мамо, все нормально, я в шапці. Всім своїм виглядом сьогодні казали учасники моржі-фест, який відбувся у парку Муромець. Під пильним наглядом вгодованого рудого кота вони занурювалися у воду. Для представників столичного клубу «Морж-стайл» пірнання на водохреща, можна сказати, захист професійної честі. Запрошували усіх охочих. Єдине показання там по врачам, там, щоб почечки не боліли, вот таке, сердечко, щоб було здоровенько, все остальне. Все, я починав теж з крещення, так 19 января перший раз окунувся, дуже подобалось і пішов далі, в систему війшов. Існує клуб вже 7 років і щосуботи вони купаються в Дніпрі за будь-якої погоди. Однак перед цим обов'язково треба зробити зарядку. Ми з Сашою розпочинали просто з тазика холодної води, а зараз у нас вже 30-35 людей кожну суботу збираються. І на правах реклами ми приглашаємо всіх до нас долучитися. Це взагалі класно, це ж відчуття такі, які не передати нічим. Треба тільки спробувати, по-другому ніяк. Найзавзятіші моржі взяли участь у змаганнях. Вони плавали по одному на швидкість. Дистанції обирали самі – це 30 та 15 метрів. Взяло участь 30 відчайдухів, а головною запорукою успіху був хороший настрій. Дуже бодро, дуже весело. Дихання переводить, відчуття не передати. Це треба пробувати. Пробувати, ныряти і плавати. Призиваю всіх до здорового образу життя. Євгенія Золотоверха, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Принц Гаррі і Меган Маркл таки втратять королівські титули. Учора королева оголосила у своїй заяві, що після багатьох місяців перемовин, недавніх дискусій, їм таки вдалося знайти конструктивне рішення. Про це повідомляє видання Daily Mail. Нагадаю, раніше британський принц Гаррі і його дружина Меган Маркл зробили заяву, що відмовляються від фінансових привілеїв, які їм належать за статусом як герцогу і герцогині Сасекським. Таким чином, до принца Гаррі і Меган Маркл більше не звертатимуться його та її королівська високість. Крім того, подружжя зобов'яжуть відшкодувати майже 2,5 мільйонів фунтів стерлінгів державних коштів, витрачених на ремонт їхнього будинка Frogmore Cottage у Беркширі. І на цьому в мене все. О 21-й годині не пропустіть тижневики з Андрієм Богдановичем.